Доброго дня, каратешне середовище. Ми знов говоримо про карате, і це проект від Української федерації карате. Ми дуже активно почали цей рік і почали його з турніру Paris Open, на якому в нас є здобутки. Після цього в нас були Афіни, після Афін прем'єр-ліга в Каїрі і на завершення це чемпіонат Європи серед кадетів-юніорів, який закінчився на Кіпрі. Ну і принагідно, звичайно, бо була ще одна подія, верніше дві події. Перша – це презентація книги, за що велика подяка Ігорю Левенштейну та Івану Дучику. І 31 січня кожного року ми святкуємо день народження нашого улюбленого доктора. Отже, починаємо ми з Афін, це серія А, змагання для трьох спортсменів, які не потрапляють до топ-32 світового рейтингу. В Афінах було присутнє 74 країни і більше ніж 1000 спортсменів досить хорошого, високого рівня. І була досить чисельна делегація з України. Що стосовно результатів, ми маємо дві бронзові нагороди. Це Вікторія Ващишин, спортивний клуб «Юніон», здобуває бронзу в категорії до 61 кілограма. Це дорослий дебют для неї. І Нікіта Філіпов до 60 кілограм, клуб «Чемпіон» місто Київ. Так само хочу відзначити те, що в нас є і п'яті місця. Це ті спортсмени, яким трошечки забракло, можливо, навіть фарту для того, щоб здобути медалі. Це Костриця Леліта, яка представляє клуб «Гладіатор» місто Харків в категорії до 68 кілограм. Фактично вона зараз проживає і готується в Польщі, але це наша українка. Так само п'яте місце посідає Козачок Олександр, клуб «Сембін» до 75 кілограм. І п'яте місце здобуває Манжи Наталія до 50 кілограм, спортивний клуб «Катана». Отже, вітаємо з двома бронзами Вікторію Ващишин і Нікіту Філіпова. І сподіваємося, що наша молодь в майбутньому буде показувати ще кращі результати. Доброго дня, друзі! Ми сьогодні будемо проговорювати низку певних питань. Зокрема, сьогодні в нас в гостях про карате тренер, виконуючи обов'язки, верніше, тренера національної збірної серед кадетів-юніорів і молоді Ніатуров Дмитро. Хочу сказати одне. Був особисто на цих змаганнях, бачив його роботу, великий професіонал. Дім, розкажи нам, будь ласка, от в нас відбувся чемпіонат Європи серед кадетів, юніорів, молоді. Виступили ми досить непогано. Представляла нашу країну 34 спортсмена. Загалом величезний форум, де було 1116 спортсменів з 48 країн. Розкажи, як воно було. По-перше, добрий день. Ну, було дуже, ну, як завжди проходять всі чемпіонати Європи, дуже емоційно, дуже, ну, така була обстановка, яка, звісно, ну, яку ми всі полюбляємо, тому було дуже цікаво і приємно бути там всередині. І було, ну, мені, наприклад, було дуже приємно, що я був з командою і мені дали цю можливість. Ну, я вважаю, що збірна попрацювала дуже гарно. Я думаю, що досить такий серйозний вагомий результат, і всі спортсмени дуже нормально виглядали. Ніхто не був там якийсь, ну, знаєш, таким там безрезультативним. Тобто я вважаю, що кожен спортсмен, котрий представляв Україну, себе проявив нормально, і кожен міг претендувати на медаль. І загалом ці 8 медалей, які ми зробили, це такий внесок дуже крутий. Так, да, дійсно, я тобі скажу одне, що коли була тренування команди, коли ти її збирав вже безпосередньо там, в тому Кітіон Атлетік Центр, здається, що за день до старту було, і ми зайшли в зал, і проводився тренувальний процес, і ми так глянули, і Анатолій Міхаленко мені говорить, ви знаєте, каже, що рівень всіх спортсменів абсолютно відповідає цьому рівню. Ну, не завжди в нас так було. Ми пам'ятаємо, що ми возили різних спортсменів, в тому числі там для якоїсь певної статистики. Ну, я хочу сказати, що дійсно так, що кожен спортсмен зараз в національній збірній, це було дійсно, людина була достойна того, щоб представляти український прапор на тих змаганнях. Тому це великий респект індивідуальним тренерам. Отже, проходимося по результатах. В нас 4
є золоті медалі, дві срібні і дві бронзові нагороди. Отже, в нас Бурлай Дарія – це золото. Що можеш про Дашу розказати? Як взагалі, як твоя думка про цю спортсменку? Ні, ну вона дуже, звісно, показала свій клас вже не перший раз. І після чемпіонату світу, коли там трошки судді допомогли іншій спортсменці, тут вона просто була, ну скажімо так, на висоті. Краще за всі. Без конкуренції, мені здається, навіть. Ну, тобто я не бачив її рівних. Як на мене, шансів не дала нікому. Ну, хочу нагадати, що одним з тих людей, які безпосередньо займалися цією спортсменкою, це Саша Лендал, який зараз захищає нашу Україну, так як наш головний тренер Максим Невмержицький. Він багато дуже в це вклав. Ну і нагадаємо, що її зараз тренує Валерій Чеботар, наш спортсмен-тренер з Чернівців, і під керівництвом так само Лазаренка та Саша Пікуліна відбувається підготовка цих спортсменів. Тому ми вітаємо чернівецьке карате. І в нас ще одне золото – це Гела Кірія, який є спортсменом ще із грузинським корінням. Отже, коли мішаються крові, то це хороший дуже мікс, скажімо так. Що можеш про цього спортсмена сказати? Ну, по-перше, скажу, що це теж є спортсмен клубу «Лідер», і тренує їх Валера Чеботар, і ми бачимо цю роботу дуже потужно. І теж дуже так феєрично він виступив, не дав просто шансів своїм спортсменам, своїм суперникам. І ну, мені здається, що дуже, ну так, як опитний вже, знаєш, спортсмен, котрий вже виступав там на всіх цих форумах, ну просто, ну скажімо, без шансів, що він, що Даша, як на мене, шансів просто у суперників, ну, просто не було. Просто не було. Ну, я тобі скажу, я знаєш, коли я його перший бій бачив проти турка, такий нервовий дуже бій був перший. Після того, як він його пройшов, все, я зразу сказав, що це буде однозначно медаль. Я просто не знав, що якого готунку, але дійсно хлопець такий непоганий. Запорізька зірка Еліна Селеменєва, наша Еля. Що скажеш про неї? Ну, дуже приємно за неї. Дуже приємно, тому що це друга поспіль Європа, у неї золото. І це, якщо я не помиляюсь, це історичний результат для України. Так, так. І, знаєш, та ситуація, котра зараз в країні і в цілому в Запоріжжі, це просто, ну, я дуже радий за Анатолія і дуже радий за Елю, тому що вони роблять свою справу, роблять її дуже гарно. І ми пишаємося цим результатом, вона теж дуже впевнено прийшла. Так, вона молодець. Вона молодець і великий респект. Ми щось сьогодні будемо говорити з Анатолієм Михайленко, з її тренером. Ну і, зокрема, от ми сьогодні записуємо це, а от, власне, вночі був дуже серйозний обстріл, власне, ще із Запоріжжя. І тому ми зранку з ним списувались. Він каже, що все, слава Богу, всі живі, здорові. Так що будемо ще сьогодні з ним на зв'язку. У нас ще одне золото здобув Макс Бугайов. Фактично це є вихованець тренера харківського нашого, це Рудоса Грунова. Зараз він тренується в клубі «Синбін». Хороший дуже хлопчина, що можеш про нього сказати? Ну, до речі, для мене це, ну, було трошки несподівано, тому що я з ним працював на студентах, коли ми були ще влітку, і потім на світі. І, ну, нічого такого феєрічного він не робив, і я, скажу чесно, на нього, ну, не те, щоб не розраховував, але, ну, я вважав, що це буде дуже так складно. Але реально він красава, і його команда, де він зараз, ми бачимо його роботу. І цих самих тренерів, тому було, ну, дуже приємно, коли він вийшов у фінал, і реально він пройшов таких дуже складних суперників. І фінал він провів нормально, там з таким, ну, якщо я не помиляюсь, 4-1 він, здається, виграв, і дуже так впевнено, тому несподівано, але впевнено, я за нього дуже рад. Ну, він таке відчуття, що він просто зловив свою хвилю. Ну, і дійсно так потужно пройшов всю категорію. Єдине, що потім набирав я Рудіка для того, щоб привітати, то Рудов нас просто там не міг заспокоїтись, дійсно там щиро плакав, тому що, ну, я розумію, як зараз важко в Харкові, я розумію, як важко зараз втримати навіть тих людей, тому що Рудо зараз в Польщі, і оце от все відбувається, ну, досить складно там
Але все одно процес і показують результат, і ну, вони великі молодці. Далі в нас є дві срібні нагороди. Це Юлія Крот, львівська спортсменка з клубу «Юніон». Що про неї скажеш? Ну, скажу чесно, в групі, ну, не в групі, а в сітці я не всі бої її бачив, тому що секундував інших спортсменів. Бачив півфінал, ну, було видно, що вона так заряджена просто на результат, і віддати півфінал вона просто не могла. Ну так, я це бачив зі сторони, і молодець, дуже впевнено. Ну так, в фіналі чуть складно було, але цей, ну, психологічно так, вона витримала. Я вважаю, що і в фіналі вона нормально дралась, і ну, ми могли розраховувати на золото. Я за нею вже давно так спостерігаю, і я скажу, що зараз вона дуже в хорошій формі і в дуже такому доброму психологічному стані, те, що я бачив, і мені дуже сподобалось в цілому, як вона виглядала, і настрій, який був, то я думаю, що це і є такий основний такий пункт, завдяки якому вона вийшла в фінал. Ну, я чомусь дуже вірив в неї, тому що якби їхав зі спортсменами клубу, і ну, я, якщо чесно, розраховував не зовсім не на одну медаль, у нас там як мінімум мало бути три, ну, але це чемпіонат Європи, і це дуже висока конкуренція, і там момент фарту вирішує дуже багато, але це дійсно для неї, для першого разу, дуже круто. Наталія Сачук, спортсменка Катани, місто Чорноморськ, тренер в нас Олександр Танкашкур. А ми ще забули сказати, що тренер Юлії Крот Денис Копитко. Отже, Наталія Сачук, що про неї? Друге поспіль срібло, на другому поспіль чемпіонату Європи. Тобто вона літом була другою, потім на світі не дуже в неї це якось пішло. І зараз теж срібло. Я знаю, що вона дуже хотіла золото. Але треба, ну, все ж таки цінувати той результат, який ми маємо. Це теж непоганий результат. Ну, срібло результат. Це круто. Я вважаю, що вона могла взяти перше місце, тому що вела 3-0. І потім, ну, як на мене, просто психологічно трошки підсіла, віддала ініціативу. І це такий був фактор, який їй заважав. Ну, не треба було віддавати ініціативу, треба було тримати центр трошки, так, працювати більш агресивніше. Я думаю, що вона б взяла золото. Mm-hmm. Але можна її привітати з другим місцем, і її, і її тренера, тому що дуже така добра командна робота. Я вважаю, що це саме цей результат, це саме командна робота тренера і спортсмена. Добре, з тим є. З срібними медалями ми розібрались. Тепер бронзові нагороди. В нас Поліна Марченко. Ну, до речі, тебе як тренер особисто вітаю. Дуже хороша дівчинка, дуже сконцентрована. Я пам'ятаю, вона в нас тренувалась в клубі, коли якраз ті всі події тільки в нас почались. До нас приїхала, і я тобі скажу одне, вона така, знаєш, от на моєму сленгу, на спортивному, вона така заточена на результат. Тому вітаю тебе, і що про неї можеш сказати? Ну, мені трошки складно про неї так об'єктивно судити, тому що це, я вважаю, що зі сторони трошки краще можна це побачити. Але те, що, ну, як тренер скажу, що дійсно я задоволений цим результатом, тому що результат, звісно, добрий, і два турніри ми зробили, тому що вона на світі була третьою, і тут була третьою. Але на світі вона трошки, ну, не трошки, вона набагато краще билася, тому що тут був для неї взагалі перший турнір такого рангу. Вона виходила і просто робила те, що вона вміє, те, що вона має робити. Тут дуже хотіла виграти, і тому, ну так, ну, мені здається, що не весь свій потенціал змогла розкрити, і дуже переживала, особливо перед бронзовим поєдинком, просто дуже прям переживала, і я з усіх сторін намагався до неї підійти, але, ну, в принципі, є результат, тому ми можемо цим пишатися. Звісно, хотіли золото, але вже який, я думаю, що це, ну, добрий такий, крутий результат для нас, і для країни, і для нашого міста, і для клубу, тому ми задоволені. Ну, ще раз вас вітаємо, тому що це дійсно дуже,
дуже крутий результат. І будь-яка медаль з чемпіонату Європи це є дійсно круто. І ми сьогодні будемо, правда, говорити тільки лише про призерів, але там є достатньо багато людей, які дійсно були близькі до медалей і дійсно на яких ми робили ставку, ну, в них трошечки не вийшло. Але я завжди говорю, що в спорті перемагає той, хто вміє терпіти. Хто вміє потерпіти, тому що ми, на жаль, в спорті програємо більше, ніж виграємо. От. І, власне, до результатів доходять ті люди, які вміють зажатись і потерпіти. Ще одна бронза. Олег Пащенко, представник клубу «Водокай», і це великий успіх, скажімо, сумського карате. Да, він зараз там підтренувається в клубі «Чемпіон». Що можеш сказати про нього? Ну, радий за нього, тому що він боєць. І в групі, ну, знов-таки, в перших поєдинках, перший бій він програв італійцю, італійць вийшов в фінал, і в нього було два втішні поєдинки, і він їх дуже впевнено пройшов. Я його секундував, він просто пройшов там з таким, ну, здається, навіть 8-0 був перший втішний, і другий там теж з великим відривом, тому впевнено дійшов до бронзового поєдинку. В бронзовому бою в нього був сильний турок, але я вважаю, що ми взагалі не маємо просто права казати сильний суперник, ми просто маємо бути сильніші, ніж наш суперник. Це таке правило, як на мене. І, ну, зі сторони я бачив, що він його як побоється. І він навіть почав вигравати 4-0 і почав трошки, ну, сам себе боятися, я так. Те, що я бачив. Ну, початок поєдинку він виграв, так. Початок поєдинку він виграв однозначно, да. Потім почались чуть проблеми, але початок... От я вважаю, що він виграв цей поєдинок тільки за того, що дуже класно розпочав. Дуже класно розпочав, турок цього не очікував, і просто так феєрично, 4-0 початок, і турок не знав, що робити. Але потім треба, ну, можна було добивати цього турка, і бой цей міг закінчитися, ну, більш впевненіше, скажімо так. Але він молодець, що він витримав і що він вистояв, тому що, ну, турок дійсно був непростий, він так нормально з ним бився, я йому підказував, просто говорю, дірісь, тому що других варіантів у тебе тут, ну, ні. Угу. Терпи і дірісь. І в цьому плані він молодець. Угу. Що до кінця дожав і не здався, тому що було складно. Але можна його привітати, його команду, і місто Суми, і молодець. Молодець. Ну, отже, 8 нагород, третє загальне місце серед країн. Ми поступились лише іспанцям і італійцям, і виграли дуже багато різних країн, потужних в плані нашого виду спорту. Отже, третє місце – це ок чи не ок? Третє місце – це навіть дуже ок. Дуже. І якщо я правильно рахую, то якщо ми беремо тільки комітет, то ми на першому місці. До речі, ну, так. Наприклад, ката би, наприклад, не було. Ну, воно є, дійсно, ми не можемо від цього нікуди дітись, але по комітет Україна на першому місці. І дійсно, це ок, це дуже потужний результат. І ми маємо цим пишатись. І вся команда, і персональні тренери, клуби, і вся федерація взагалі. Добре, ще мені скажіть, будь ласка, от кадетсько-юніорська збірна, да, там дуже багато дітей, я їх називаю ще дітьми, да, тому що я особисто нервувався на цьому чемпіонаті, блін, так багато, що просто аут, я ніколи з дорослими так не нервуюсь. От скажи, от сама команда, вони різні, вони ще не сформовані, вони ще не зліпили їх, скажімо так, тому що я завжди говорю, що зі всього цього кадетсько-юніорського чемпіонату, який збирає там більше тисячі спортсменів, в дорослому спорті лишиться лише, напевно, десь відсотків від 5 до 10, не більше. От. Скажи мені, будь ласка, от який в нас в команді панує мікроклімат? Чи все окей? Чи справляються індивідуальні тренери? Чи є командний дух і так далі? От таке от питання, воно є насправді дуже важливим. Так, дуже важливе питання. Я коли перший раз працював зі збірною на світі, то мені здається, що там було трошки складніше. Тому що, ну, по-перше, не було зборів, ну, ми всі розуміємо, яка зараз ситуація. Не було ні тоді перед світом, ні зараз, і це об'єктивні причини. І багато з цих дітей,
вони друг друга не знають, ну, просто не знайомі. Фізично, так. Нормально, що кожен спілкується з тим, кого він знає. Тому є такі кучки по клубам. Але це було на світі. Зараз мені так здається, я не знаю, може зі сторони було трошки інакше, але мені здається, що в цілому була команда, ну, не прям всі один за одного, але ми так намагались, щоб так було. Всякому разі, добре, що ми прилетіли на два дні раніше, ми зробили два тренування, ми провели час і поспілкувались з командою. Тому в плані того, що всі друг друга підтримували, і це було приємно. Але мені здається, що 100% команди має бути завжди на одній трибуні і завжди полювати з цієї трибуни, а не переходити там часть туди. І якщо ми будемо всі вболювати, всі підтримувати з одного місця, це буде трошки потужніше. Але в цілому зараз краще, ніж було останній раз, і я думаю, що буде ще краще, тому що ми намагались зробити хорошу атмосферу, і я вважаю, що в принципі, зробили те, що могли. Тому що, звісно, якщо були б збори, то було б це просто трошки простіше зробити. Але вже як є, і я думаю, що із того, що було, ми зробили максимум. Окей, дійсно, є такі моменти, що треба трошечки допрацювати в тому, щоб дійсно хтось там по залу не мігрував, а це все було в одному місці. І дуже слушно ти кажеш, що треба, щоб болювали, власне, з одного місця за наших спортсменів. Я думаю, що до всіх прийде це розуміння, і в майбутньому ми це питання однозначно вирішимо. І останнє запитання на сьогодні. Чи вважаєш ти, що ми рухаємося в правильному напрямку? Якщо ми дивимося на результат, то так. Звісно, результат є, і результат нашої роботи – це показник, скажімо так, результатів на чемпіонаті Європи, світу і так далі. Молодіжна команда, я можу тільки про молодіжну сказати, зараз заряджена, дуже хороші тренери працюють, особисті, я маю на увазі, і всі заряджені на результат. Але я скажу, що краще, коли ми все це робимо однією командою. Це просто зручніше. Так. І це допомагає спортсменам, особливо таким. Кадети, вони дуже нервують, це розуміло. Вони, коли виходять на татамі, їм треба підтримка. Mm-hmm. І в цьому напрямку можна, скажімо так, працювати. Мені здається, що треба працювати з тренерами. І вони повинні це розуміти, що краще, ніж кожен окремо сам за себе, а коли всі разом і всі однією командою, і всі потужні, і всі заряджені на результат. Такі. Енергію направляти всі маємо не з різних, не кожен на свого спортсмена окремо, тому що це чемпіонат Європи, і ми робимо одну справу, і ми маємо її робити разом. І мені здається, що це буде просто ще більш потужніше. Однозначно, тому віримо в Україну, в українську перемогу, в Збройні Сили, віримо в наших тренерів і в нашу федерацію. Отже, з нами був Дмитро Ніатуров, справжній професіонал, і на сьогоднішній момент є тренером молодіжної збірної. Дім, тобі бажаємо успіхів і дякую тобі за твій професіоналізм і то, наскільки ти підтримував кожного в тій команді. А це було дійсно видно, і ти просто молодець, тому тобі великий респект. Респект тобі і велике вітання Одесі. Дякую, дуже приємно таке чути, особливо від тебе, тому що я скажу про себе. Я, наприклад, рівняюсь на те, як ти працюєш, і коли я ще був спортсменом, перше, що було, це все чітко, дисципліна, і тому це для мене приклад, і я також намагаюся працювати в такому ж форматі. Дякую за довіру федерації і всій команді. Дякую ще раз. Це був Дмитро Ніатуров. До зустрічі. Працюємо і спілкуємося з одним з провідних тренерів Української федерації карате. Я думаю, що останнім часом найуспішнішим — Анатолієм Михайленко. Олік, привіт.
Будемо говорити про два змагання. Перше, хотів би, щоб ти нам розказав трошки про Paris Open. Невелика українська делегація була на цьому турнірі. І ми маємо лише одну медаль. Все решта спортсмени, на жаль, не дійшли до якихось медальних поєдинків. Еля Сельменєва, срібло в фіналі, працювала Селізе Лігєр. Розкажи, будь ласка, про взагалі про змагання і про безпосередньо про фінальний бій. Самі змагання проводилися на досить високому рівні організаційному. Медійна сторона дуже крута, презентують класно. Якби зона для тренувань велика. Картинка чудова, але самі змагання, як на мене, трошки орієнтовані були на французьких спортсменів. Тобто, хочеш сказати, що судили, да? Судили трошки? Трошки відчувалось так, що ну, працювати не так, як на там, наприклад, на прем'єр-лігах, там чемпіонатах Європи. Трошки була симпатія на стороні французьких спортсменів. Можливо, тому що у них це був як етап підбору у деяких категоріях. Тому, може, це також якби зіграло свою роль політичну. Зіграло свою роль, так, так. А так, взагалі, класний, чудовий, сильний, потужний турнір. Ну, насправді, програвали українські спортсмени там не тільки французам, там і іншим, скажімо, так, представникам, так, так. Да. Але просто тут питання в тому, що, судячи по сітках, звичайно, це вже не той Paris Open, який був і збирав весь світ. Тобто це вже такий хороший, якісний турнір, але вже не того левелу, що він був колись. Да, ну, але все одно приємно попала Еля в фінали. Як в неї взагалі розв'язувались ті всі поєдинки? Наскільки вона успішна була на цьому чемпіонаті? Достойно, досить впевнено відчувала суперників, чула мої установки, те, що ми казали перед поєдинками, розбирали суперників. Те, як вона вела себе на татамі, взагалі до фіналу. Досить певно йшла. Якби і з французькими спортсменками зустрічалася, достойно перемагала, з іншими спортсменками зустрічалися. Ось, а фінал у нас вийшов такий, що до, як у них, національна збірна, да, спортсменка національної збірної їхньої. І, ну, перший раз зустрічаємося з нею. Там у нас вийшло так, що перший бал, він, в принципі, вирішив весь, як то, ісход поєдинку. Тому що далі почали відігравати, там був такий іфон, але круг на великій дистанції. Так, я бачив, до речі, цей момент, там чітко в руку було. Судді швидко підтримали, і далі вже почали відігравати. Один-другий момент, намагалися підібрати дистанцію, провокувати її надію, але знову зайшла нога в спину, майже не в спину, а в плече, і одразу знову і понт. Ну і третій бал приблизно такий же був. Там, ну, важко було суперничати, тому що відчувалася симпатія, і якось важко було вистроїти тактику і, якби, конкурувати, тому що судді не дали змоги цього зробити. Ну так, так. Ну, але я спокійно до цього віднісся. Як є, так є. Ну, фінал то дуже трилер, так. Вона досить молода. Однозначно. Так, молода спортсменка, перспективна, і то була просто практика перед прем'єр-лігою і чемпіонатом, молодіжним чемпіонатом Європи. Тому я тут, як сказати, планку не ставив, там перше місце, друге, голову банки. Але була задача така, що треба, якби, набрати форму перед дійсно важковими статами, які були побачені. Ну і забігаючи наперед, звичайно, вітаю тебе з історичним результатом, тому що два рази поспіль виграний чемпіонат Європи ще поки що не робив жоден спортсмен з України, тому вітаємо Запоріжжя. Добре, говоримо далі про турнір, який проходив в Каїрі, це прем'єр-ліга. Перш за все, я хочу привітати наших дівчат, це Анжеліку Терлюгу, тренер Денис Морозов та Володимир Зарецький, і Аніту Серьогіну, тренер Олександр Тронкашкур, які здобули титул
чемпіона, мається на увазі грандвінера, протягом всього року успішно виступали і відповідно стали найкращі в своїх категоріях. Це 55 і 61 кілограм. Отже, йдемо по результатах і зразу потім запитаюсь в тебе твою думку взагалі про цей турнір. Значить, у нас результати змагань такі. У нас Анна Проценко здобуває золото, Олександра Шолохова здобуває золото, Валерій Чеботар стає чемпіоном так само і Юлія Полашевська в нас здобуває бронзову нагороду. Так? Це відповідно категорії 55, мінус 61, до 84 і до 50 кілограм. Україна посідає загальне, друге місце, загальнокомандне, зразу ж за господарями, випереджаючи круті країни. Як тобі взагалі цей турнір і як тобі взагалі виступ українських спортсменів? Я вважаю виступ досить вдалий, тому що, в принципі, там розділяє нас не перші місця, наскільки я знаю, а по другим і по третім. Да? Там вийшло так, що у нас рівність перших місць у нашої збірної і у збірної Єгипту. Так. Трошки виходить других і третіх місць. Більше, ну, то якби зрозуміло, тому що там команда велика, і це якби у них вдома проходить. Там багато, дуже спортсмени представлено. Ось, ну, рівень, як завжди, дуже високий, дуже потужний. Емоції найяскравіші, тому що, ну, принаймні для мене, тому що в мене там є результати, і я дуже цим задоволений. Бажаю своїми спортсменами. Так, да, дійсно дуже круто, і всі побилися, це спортсмени, і тренери, і так далі, відпрацювали досить непогано. Хотів тебе запитатись, бій Терелюга Проценко бачив? Ні, цього бою, на жаль, я не бачив. Я тільки чув. Я тільки чув, так. Ну, про цей бій можна розказувати багато, але скажу відверто. Дуже, звичайно, приємно, що в нас молоді спортсмени показують певні результати, перемагають і так далі. Ну, в нас завжди було таке написано правило, що на українських спортсменів, якщо вони двоє зустрічаються, тренери не виходять, не сідають. На жаль, цей раз цю традицію було порушено. Ну, для мене до сих пір не зрозуміло чому. І, відповідно, спортсменка Анна Проценко перемогла за відеорев'ю. Да? От, якщо б цього відеорев'ю не було, то, звичайно, що перемогла би Анжеліка Терлюга, і тому виник певний прецедент. І, ну, але я все-таки вважаю, що традиції треба їх якби поважати. І таких речей, я думаю, що в майбутньому не треба робити, тому що в нас в майбутньому багато, ну, в нас і в минулому, і в майбутньому ще багато, я думаю, українських спортсменів зустрінуться, власне, і в медальних поєдинках, і, відповідно, в фіналах. І тому все-таки я би виступав би за те, щоб все-таки тренери не сідали, тому що це не зовсім коректно по відношенню до самих спортсменів. От. Ну, і є певні традиції. Тому мені здається, що це трошки удар в штангу, і, відповідно, я думаю, що якщо б туди не сіли би тренери, то зовсім по-іншому би був би, напевно, результат. От. Але все одно ми вітаємо кожного з хорошими здобутками. Ну і, звичайно, чекаємо вже чемпіонат Європи серед дорослих, який буде в нас в невдовзі в Іспанії. Твої дівчата, я так розумію, будуть їхати в команді? Так, я сподіваюся. Ну, хороший зараз левел. Да, хороший левел, і це показує про те, що спортсменки, які є номінально поки що ще другими в категоріях своїх, поки що є претендентами на основний склад, що вони вже будуть, я думаю, що претендувати навіть на медалі в стінці, тому що стінка дійсно дуже класна, і все буде залежати від тренерського складу, наскільки правильно їх будуть розставляти. Це вже зовсім друге питання, але це як майстерності тренерської має до того всього вистачити. Отже, перш за все, я вітаю тебе. Я вітаю тебе з
тими досягненнями, які є на цих трьох турнірах. Хочу нагадати, на Paris Open Еля Сімлєнєва здобула срібло, потім золоту медаль здобула на прем'єр-лізі Саша Шолохова. І другий раз поспіль чемпіонат Європи в нас виграла Еля. І тому приємно, що, ну, до речі, в нас... Я чую. Да. В нас нарешті вже сьогодні в третій раз повітряна тривога вже закінчується. От, вітаю тебе зі всіма звитягами. Бачу, що ти в тренувальному залі. Бажаю вам хороших тренувань і до наступних зустрічей. І ще раз тебе вітаю з крутими результатами. Все, щасливо.